Для вибору системного режиму натисніть System Mode. Звідси у вас є наступні режими: Off, Standby, On, Manual та Schedule. Для вибору швидкості вентиляторів натисніть кнопку Fans Speed. Звідси ви маєте вимикач Off. Вимкнено 3 різні режими швидкості та Max Boost. Щоб налаштувати робочі точки, натисніть Set Points. Тут ви можете змінити бажану температуру повітря.